Що? Де ослік? Це олень. А ви що, на вході чекаєте щось смачненьке? Що? Привіт. Привіт, друже. Привіт. Іро, він мене зараз з'їсть. Друже, ти до мене? Привіт. Привіт, красивий ніс. Слухай, братан, ти не ображайся на мене, але ти трохи схожий на лохмату корову. Дай ручку, можеш Маю потрогати? Їй буде дуже приємно. Чи є хтось, хто хоче обнімашок? Ой, Нікіта, тут обнімашки. Чекай. Привіт. Ой, клас.
Братан. Ой, нашел. Це наш чувак був, це наш друг. Слава Україні! Ви знову за своє продовжуєте? Ви знову продовжуєте?